Курйозна спроба пограбування у Бельгії. Озброєні злочинці вдерлися до крамниці, але власник запропонував їм прийти пізніше, коли в касі буде більший виторг. Нападники послухалися і повернулися, але на них уже чекали правоохоронці. Грабіжників затримали. Поліція сказала, сер, та вони ж ніколи не повернуться, це немислимо. А я відповів, думаю, повернуться. Тоді поліцейський спитав, а чому я в цьому впевнений? Я хороший продавець, але я не думаю, що вони великі мислителі.